До тих студентів, котрі сьогодні випускаються, хотів би звернутися з таким словом, що пам'ятайте про те, що на вас покладена важлива місія, яка полягає в тому, що ви будете провідниками і тими людьми, котрі будуть відкривати для інших людей новий досвід, нові традиції, нові культури, нові народи. Через вас люди будуть долучатись до вивчення нових цивілізаційних форм інших держав, вони будуть дивитись на інший суспільно-політичний уклад тої чи іншої держави. І це велика відповідальність, це велике благословіння, що саме через вас це буде відбуватися. Я от коли сьогодні готувався до зустрічі, думав, яке ж слово сказати. Я натрапив на цікаву думку одного дуже авторитетного письменника християнського перших віків, це блажений Августин Аврелій. От він писав чудові слова, що життя наше – це є книга, і той, хто не подорожує, той сам прирікає себе на те, що він постійно читає одну і та саму сторінку. Тобто для того, щоб прочитати книгу життя повністю, треба долучатись до подорожування. І це є абсолютно нормально, не тільки нормально, а й приємно, цікаво і так далі. Тому я хочу, щоб Господь благословляв ваше починання і щоб ви завжди пам'ятали, дорогі друзі, що сфера туризму – це, звичайно, як було сказано, це одна з найбільш потенційно вдалих сфер, вона фінансово приваблива і бізнесово потенційно успішна. Але я хочу, щоб ви пам'ятали, що ця сфера обрана вами, я сподіваюся, не тільки для того, щоб ви через це будували власну, скажімо, фінансову стабільність, власний успіх в житті, досягали своєї мети. Це все нормально. Фінансовий успіх, фінансова стабільність – це чудово. Але пам'ятайте, що через вас люди долучаються до розкриття, розширення власного світогляду. І на вас велика відповідальність. Тому хай Господь вас благословляє на цьому починанні, на цьому шляху. І завжди відкривайте для себе щось нове. І, звичайно, як було тільки що сказано чудові слова, постійно розвивайтесь. Не думайте, що якщо ви випустились з університету, то це вже край вашому інтелектуальному розвитку і так далі. Не дай Бог, скільки ми живі, кожен день нашого життя, ми покликані до розвитку в усіх аспектах нашої особистості. З випуском Божих благословінь, Божої допомоги на професійному шляху. Дякую за увагу.